Добрий вечір. Це тема дня. Що потрібно знати кожному про реформу ринку електроенергії? Про це ми дізнаємось сьогодні у нашого спікера. В студії директор товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївська електропостачальна компанія» Валентин Лінченко. Валентин Володимирович, я вітаю вас в нашій студії. Добрий день. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Валентин Володимирович, будь ласка, так що ж потрібно кожному знати про реформу ринку електроенергії? Будь ласка. Ну, на даний час в нашій країні проходять дуже багато реформ. Одна з таких реформ торкнулася галузі в енергетики. В 2017 році був прийнятий закон про ринок електричної енергії, відповідно до якого, значить, на вже 19-й рік передбачено скасування монополії в часті постачання електричної енергії. Також, відповідно до цього закону, усі обленерго в країні повинні розподілитися на два незалежних підприємства, на одне з яких буде здійснювати функцію оператора системи розподілу. Тобто це всі права та обов'язки, зв'язані з постачанням електричної енергії, безперебійного електропостачання. Значить, в частині продажу електричної енергії відокремлене підприємство, таким є в Миколаївській області наше підприємство ТОВ «Миколаївська постачальна компанія», яке буде здійснювати виключно функції з продажу електричної енергії. Це все, що потрібно знати кожному про реформу ринку електроенергії, так? Так, це так, коротенько. Коротенько, так. Що стосується взагалі тих реформ і взагалі тих процедур, які безпосередньо будуть стосуватися мешканців нашої області. Ну, по-перше, хочу наголосити, що на території Миколаївської області, відповідно до закону, може бути один постачальник електричної енергії за так називаємо універсальними послугами. Тобто це постачальник, який буде здійснювати постачання виключно населенням, юридичним особам, які приравнені до населених пунктів. Це автогаражні кооперативи, садівництва, це ОСББ, житлово-комунальне господарство. Та підприємства, так називаємо малинні побутові підприємства, які відповідно до закону, потужність яких відповідно до закону не перевищує не більше, чим 50 кВт дозволеної потужності. Значить, коснулося це безпосередньо мешканців міста Южноукраїнськ. Справа в тому, що до 1 січня 2019 року постачання електричної енергії здійснювало відокремлений підрозділ «Атомсервіс», якому споживачі Южноукраїнська сплачували безпосередньо за спожиту електричну енергію. Але, відповідно до закону, який я наголосив, на території області може бути тільки один постачальник. Таким постачальником Національної комісії визнана нашу компанію. Тому мешканці Южноукраїнська, починаючи з 1 січня поточного року, вже за спожиту електричну енергію повинні здійснювати платежі безпосередньо на рахунки нашої компанії. Тобто змінився рахунок грошей, так? Да. Куди виховувати гроші? До 1 січня сплата здійснювалась безпосередньо, як було у нас прийнято, це за абонентськими книжками. Але правила вже зобов'язують нас, як нових постачальників, надавати безпосередньо рахунки за спожиту електричну енергію. Тому вже в січні мешканцям міста Миколаєва та області будуть надані рахунки за електричну енергію. Зразу хочу наголосити, що ці рахунки носять безпосередньо інформаційний характер. Значить, ніяких відключень в разі несплати цих рахунків, що будуть надані в січні, проводитися не буде. Мета цих рахунків – ознайомити споживачів з новими розрахунковими рахунками, з новими особовими рахунками, тобто ліцевий счет. Сума, яка буде зазначена в цих рахунках, вона визнана як рекомендована сплата. Ця сума, вона дорівнює тому нарахуванню в денежному еквіваленті, яке було в грудні 2018 року. Ще раз наголошую, це все є не обов'язкова сума до сплати. Споживач має самостійно розрахувати за підсумками січня вартість електричної енергії та сплатити на ті розрахункові рахунки, які вказані в платіжному документі. Значить, по місту Миколаєву
в багатоповерхових гірках, які обслуговуються підприємцем ГІРЦ, рахунки ці будуть надавати підприємством ГІРЦ. В приватному секторі та по Миколаївській області, в селищах та містах ці рахунки будуть надаватися працівниками Укрпошти, з якими у нас на даний час укладені договори відповідні, тому будуть надаватися ці рахунки. Значить, у разі, якщо є питання щодо сплати по рахунків, незгоди там сумами, воно буде стосуватися і надалі. Значить, в нашій компанії є діючий кол-центр. Номер цього кол-центру можна знайти на сайті нашого товариства, в якому можна зателефонувати, і буде надана вся відповідна кваліфікована інформація щодо сплати зазначених рахунків. А скажіть, будь ласка, якщо споживачі деякі сплатили вже за старими рахунками за січень, за спожиту електроенергію, її гроші вже все пропали? Гроші нікуди не пропадуть. Значить, у разі, якщо у споживачів на 1 січня буде переплачено на електрична енергія, значить, відповідно до процедури, визнаної законом, значить, споживачі повинні прийти до центрів обслуговування підприємства ТЕМ «Миколаїв Обленерго», провести звірочку, в якому визначити чітко суму, яка повинна бути повернута. Будуть надані відповідні заяви для повернення, і за зверненням споживачів, в якому необхідно буде в цій заяві указати номер картки або рахунку, на який потрібно повернути гроші, ці гроші будуть повернуті. Але хочу зразу наголосити, що повинен звертатися безпосередньо власник особового рахунку, не квартира-сйомщик, не якийсь орендатор, безпосередньо власник звертається, гроші будуть повернуті в повному обсязі. Ну, в принципі, це додаткові клопоти, погодьтесь з цим. На офіційному сайті компанії «Київські електромережі» є ролик, який популярно пояснює, що змінюється цього року для споживачів. Давайте переглянемо його. Прошу. Що вам потрібно знати для того, аби у вашому домі завжди було світло та комфорт? Постачання електроенергії в Україні відбуватиметься за європейською моделлю. Послуги клієнтам надаватимуть дві різні компанії. Оператор системи розподілу відповідатиме за електричні мережі. За те, аби у ваш дім завжди постачалась електроенергія, якість напруги була стабільною, якщо станеться аварія, її оперативно ліквідували. Також він приймає покази електролічильників клієнтів. Постачальник електроенергії продає електроенергію споживачам, відповідає за нарахування платежів і розрахунки, приймає покази електролічильників, а також надає клієнтам додаткові послуги, наприклад, із енергоефективності. Раніше всі функції були зосереджені в одній компанії – Обленерго. Європейський досвід показує, що коли вони розподілені між двома незалежними компаніями, система працює швидше та ефективніше для клієнта. Клієнт звертається до оператора системи розподілу із питань щодо якості електропостачання, ремонтних робіт, нового підключення чи заміни лічильника. Оператор системи розподілу володіє електромережами на закріпленій території, займається їх оновленням та ремонтом. Друга компанія – це постачальник електроенергії. Вона обслуговує клієнтів з питань щодо нарахувань та коректності розрахунків, вартості та умов оплати електроенергії. У кожному регіоні держава обирає одного постачальника електроенергії, який продає електроенергію населенню і малому бізнесу. Його надійність ретельно перевіряють. Тарифи на послуги обох компаній встановлює та контролює держава. У вас, як і раніше, залишається усього один рахунок за електроенергію, у якому з'явиться два окремі рядки з тарифами на послуги із розподілу та послуги із постачання електроенергії. Зверніть увагу, що всі послуги на роздрібному ринку електроенергії будуть оплачуватися через компанію-постачальника електроенергії. Для користувачів системи «Особистий кабінет» та електронних платіжних систем реквізити у системі зміняться автоматично. Якщо ви оплачуєте рахунки через банк або інтернет-банкінг, необхідно вказати нові реквізити. Передати покази лічильника ви зможете звичним способом – через квитанцію, особистий кабінет, кол-центр оператора системи розподілу чи постачальника електроенергії.
у клієнта буде два договори. Для комфортного переходу на європейську модель ринку можна скористатися спрощеною процедурою їх укладення. Усе, що вам необхідно зробити, це продовжувати користуватися послугами та своєчасно оплачувати рахунки. Таким чином ви автоматично приєднуєтесь до послуг компанії постачальника електроенергії. Ознайомитися із договором і тарифами на електроенергію, які встановила держава. Ознайомитися із заявою приєднанням до оператора системи розподілу, яку ви отримали разом із рахунком за електроенергію. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. І сьогодні ми говоримо про реформу ринку електроенергії. Валентин Володимирович, будь ласка, тепер давайте докладніше, що для миколаївців означає ця реформа? Ну, по-перше, я хочу наголосити, що у зв'язку з тою реформою, яка відбувається, немає потреби звертатися безпосередньо там до постачальників для того, щоб переукласти договори на користування електричної енергії. Взагалі, у кожного споживача, будь то побутовий чи то промисловий, повинно бути два договори. Перший договор – це договор на розподіл електричної енергії. Це є таким технічним договором, якому передбачається умови, куди і як здійснюється постачання, тобто адреса, лічильник, по якому це відбувається, да, балансове принадлежність мереж. Другий договор – це договір на постачання електричної енергії, який повинен бути укласти безпосередньо з нашою компанією. Але, ще раз наголошую, підписання договорів в паперовому вигляді закон не зобов'язує. Тобто достатньо сплатити рахунки, виставлені постачальникам, і тим самим це є вже умова погодження з тим договором, який... Тобто якщо перераховуються гроші на ваш на рахунок вашої компанії, це вже автоматично є погодження з умовами договору. Безпосередньо з самим договором можна ознайомитися на сайті нашої компанії. Там є договори, які зазначаються як договір на постачання універсальної послуги. Саме цей договір касається побутових споживачів. Друга умова, погодження з умовою договору – це нарахування будь-яких обсягів електричної енергії. Тобто, якщо була така ситуація, що споживач навіть за січень сплату не провів, але він фактично спожив якусь кількість електричної енергії, це також є умовою для підписання і погодження з умовами договору. Тому не потрібно звертатися до обленерго, не потрібно звертатися до наших центрів обслуговування споживачів для того, щоб договори переукладати. Лише чекати рахунок, так? Да. Сплата рахунків – це вже є умовами договору. Значить, те ж саме касається, стосується ПАТ «Миколаївобленерго». Значить, мешканці вже на протязі жовтня-листопада отримували так заяви приєднання до мереж, заяви приєднання до договору на розподіл. Це саме той договір, який я наголошував, заключається за тем «Миколаївобленерго». Повернення цих заяв є також погодженням з умовами договору. Тому не потрібно їх перекладати. Но правила теж зобов'язують нас як постачальника, що у разі, якщо споживач наполягає, щоб у нього був укладений договір по паперовому вигляді, він звертається до наших центрів обслуговування споживачів з відповідними документами, а це право власності на будівлю, копія паспорта, коду, і нашим фахівцями будуть укладений договір в паперовому вигляді, якщо це потрібно споживачу. А скажіть, будь ласка, кому потрібно передавати показання лічильника електроенергії? Значить, покази лічильнику повинні бути зніматися персоналом АТ «Миколаївобленерго», контролери, які до цього часу знімали покази, вони є в штаті АТ «Миколаївобленерго», вони ці функції продовжують виконувати. Якщо споживач хоче самостійно надавати свої покази, то ті самі функції, які були раніше, вони і залишаються. Тобто це можна зателефонувати на телефон кол-центра АТ «Миколаївобленерго», це можна звернутися до центру обслуговування споживачів, надати свої покази. Це покази, які будуть зазначені в платіжних документах. Тобто споживач сплачує рахунок, там є спеціальна графа для зазначення показів, може зазначити. І це є особисті кабінети. Я вважаю, що це найбільш оптимальний варіант для споживачів користуватися особистим кабінетом, так як в цьому разі споживачі, зазначивши покази в особистому кабінеті, вони зразу будуть бачити, скільки при цьому потрібно сплатити в грошовому еквіваленті. Я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, а потім продовжимо. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене такий вопрос. От ті, хто отримує субсидії, що для них зміниться? Як нам розраховуватися тепер? Ті, хто отримує субсидії, звісно,
государство уже перечисляет вам на счет, а как нам распределить теперь? Значит, в отношении начисления субсидий, значит, этот вопрос уже урегулирован с нашим областным управлением социальной защиты населения. Значит, никому и никаких заявлений переоформлять документов нет необходимости. Значит, это отработано у нас уже, я же говорю, совместно. Субсидії по грудень включно, вони будуть зараховані на рахунок АТ «Миколаївобленерго», так як до 1 січня постачальник був АТ «Миколаївобленерго». Всі субсидії, які повинні бути нараховані та зараховані з 1 січня, вони будуть автоматично надаватися на наш рахунок. Всі споживачі в змозі вже в лютому підтвердити наявність субсидій, якщо вони надійшли чи не надійшли. Для цього можна буде звернутися до нашого кол-центру, телефон якого зазначений на сайті. Тобто, наголошую, що нікому ніяких додаткових заяв, ніяких додаткових звернень проводити не потрібно. Ми зупинились на електронному магазині. Валентин Володимирович. Я ще раз акцентую увагу, що це найбільш такий приємний варіант, тому що взагалі дуже часто виникає питання, що споживачі не погоджені з нарахуванням, які їм внаслідок які борги виникають за електричну енергію. Справа в тому, що споживачі деякі вважають, що нарахування повинні проводитися за тими показами, які вони не дають, а наголошують, що це повинні бути покази тільки на перше число. А як показує практика, споживачі знімають покази непосередньо на дату сплати, яка не завжди співпадає на перше число календарного місяця. У зв'язку з цим визнавають розбіжності. Тобто контролери наші, які знімають покази, вони фіксують показання як можна ближче до першого числа, щоб вони були більш коректними. Таким чином, щоб не було цих розбіжностей в часті нарахування електричної енергії, то пропоную все-таки споживачам більше користуватися саме електронним магазином, особистим магазином. В ньому можна завжди побачити покази, які знімали працівники АТ «Миколаївобленерго», та безпосередньо внести свої покази. У нас знову дзвінок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Здравствуйте. Добрий вечір. Я так зрозумів, що будуть нові ті самі розчети на, ну, на счетчики. І в мене ще такий вопрос. У мене там предоплата, большая сума, як з цим бути? Значит, да, в отношении нових счетов, да, будуть нові реквізити. Наголошую тим, хто користується інтернет-банкінгом, там Приват24 та інших банків, ви вже там безпосередньо зможете здійснити платежі на наші рахунки. Значить, ті, хто користувалися послугою регулярні платежі, вони вже автоматично переналаштовані і кошти будуть надходити на наші поточні рахунки автоматично. Що стосується переплати, ще раз наголошую, що для цього потрібно звернутися безпосередньо до відділу обслуговування споживачів АТ «Миколаївобленерго», провести звірку станом на 1 січня 2019 року та заповнити відповідну заяву на повернення цих грошових коштів. Після надання такої заяви та документів підтверджують, що безпосередньо особа, яка звернулася, є власником особового рахунку, гроші будуть повернуті в повному обсязі. Що буде з центрами обслуговування клієнтів? Тепер вони будуть різні для двох структур? Ну, взагалі, так. Закон не передбачає спільні центри обслуговування споживачів. Значить, на даний час по місту Миколаєву наш центр обслуговування споживачів знаходиться безпосередньо по нашому місцю знаходження, це вулиця Погранична, 39. Буде до нас переданий центр обслуговування споживачів на площаді Перемоги космонавтів. І в райцентрах ми на даний час ведемо вже перемови з власниками Ощадбанку щодо оренди приміщень в відділеннях Ощадбанку. На сьогоднішній день ми вже відкрили перше таке відділення, це в місті Южноукраїнськ, це відділення Ощадбанку. І також планується, що ближайших 2-3 місяці ми відкриємо центр обслуговування безпосередньо з нашими фахівцями в райцентрах, в тих місцях, де найближче і зручніше обслуговувати споживачам.
Це будуть в основному відділення ощадбанків. А скажіть, будь ласка, що потрібно для того, аби продовжувати споживати електроенергію? Наголошую, що для того, щоб не було питань з припиненням електропостачання, перше, що необхідно, це сплатити рахунки, які виставляються постачальникам. Ще раз наголошую, що рахунки, які надійдуть в січні, вони не підлягають обов'язковій сплаті, вони носять сугубо рекомендований характер, але вже в лютому, за підсумками січня, будуть надаватися рахунки, сума в яких зазначена до обов'язкової сплати. І вже у разі несплати рахунків, які будуть виставлені за підсумками січня, ми, як постачальник, маємо право припиняти електропостачання. Але в зв'язку з цими реформами та змінами жодних обмежень електропостачання не буде, якщо споживачем буде своєчасно здійснюватися платежі, договор переукладати, я також наголошую, у зв'язку з цим не потрібно. Люди звикли до того, що перевіряти лічильники приходять контролери. Чи буде це і надалі? І да. До кого, до якої компанії належать контролери, які перевіряють лічильники? Зняття показів з лічильників – це функція, яка покладається на безпосереднього оператора системи розподілу, тобто в нас в області це є Миколаїв Обленерго. Тому, як і раніше, щомісячно будуть переходити працівники, контролери Миколаїв Обленерго та знімати покази з цих лічильників. З січня змінюються рахунки. Як вони змінюються і коли ви будете вже, населення отримає ці нові рахунки? Наголошую ще раз, в січні, вже починаючи там з завтрашнього дня, вже рахунки будуть надаватися споживачам, в яких будуть визначені наші нові розрахункові рахунки. Це будуть нові ліцеві щита. Значить, кожен споживач має змогу дізнатися про свій новий особовий рахунок в відділеннях банку, де стоїть автоматизована система по адресі. Фахівцями банків будуть надаватися нові особові рахунки, на які ви повинні сплачувати за електричну енергію. Також там буде повна інформація щодо суми заборгованості, яка підлягає сплаті. Валентин Володимирович, будь ласка, нагадайте ще раз нашим глядачам, як передавати показання лічильників. Значить, наголошую, що покази передавати можна декількома шляхами. По-перше, це зателефонувати до кол-центру АТ «Миколаїв Обленерго». Телефон є на сайті «Миколаїв Обленерго». Це можна зробити через особистий кабінет, внести покази та відразу дізнатися суму заборгованості. Це можна зробити за допомогою смс-повідомлень. Номер смс-повідомлення, на який потрібно надати покази, також знаходиться на сайті. І це буде зазначатися, покази можна передати також шляхом сплати рахунку. В рахунку буде передбачено покази, які надають споживачів на дату проведення оплати. А якщо оплачувати через банк або інтернет-банкінг, як бути в цьому разі? На даний час у нас проведені всі передмови з керівниками основних банків, по яким здійснюється нарахування. Можливість здійснювати оплату через банки на рахунки нашої компанії зроблена автоматично. Ті споживачі, які здійснювали платежі за допомогою функції регулярні платежі, тобто коли сума, яка підлягає сплаті, автоматично знімалася з свого рахунку, вона продовжує функціонувати. Працівниками банку автоматично змінені рахунки АТ «Миколаїв Обленерго» на користь постачальної нашої компанії, тому споживачам взагалі при здійсненні таких платежів взагалі не потрібно нічого робити, це буде зроблено автоматично. В нас вже був дзвінок, і глядач, у нього було питання, що бути з переплатою. Будь ласка, Валентин Володимирович, нагадайте ще раз, якщо у людей є переплата, як їм діяти? Значить, у разі, якщо станом на 1 січня 2019 року виникла переплата за спожиту електричну енергію, в цьому разі споживачам необхідно буде звернутися до Центру обслуговування споживачів АТ «Миколаїв Обленерго», провести звірку, якою буде визначена актом звіряння, буде визначена сума, яка підлягає поверненню. При цьому необхідно буде заповнити форму заяви на повернення коштів, в якому зазначається картка відділення банку або особовий розрахунковий рахунок, якщо споживача є.
та також дати документи, що підтверджують, що саме особа, яка звертається за поверненням коштів, є власником особового рахунку. Це повинна бути надана копія паспорта, копія кода та право власності на будинок, з яким укладена договір на користування. І споживачу обов'язково треба прийти до обленерго, так? Да, звіряння робиться у попереднього постачальника, це АТ «Миколаїв Обленерго». Центр обслуговування споживачів на сьогоднішній день досі працюють за АТ «Миколаїв Обленерго». А які функції в оператора системи розподілу? Ну, оператором системи розподілу по нашій області є «Миколаїв Обленерго». І питання, які вони будуть вирішувати, це питання з безперебійним постачанням. Тобто, якщо пропало світло, то потрібно буде звертатися до АТ «Миколаїв Обленерго». Значить, як функції з безперебійного постачання покладені на оператор системи розподілу. Це всі питання, пов'язані з підключенням до мереж. Тобто, якщо ви побудували новий будинок і його необхідно підключити до мереж, то в цьому випадку ви звертаєтесь до АТ «Миколаїв Обленерго». Питання, які пов'язані з збільшенням потужності для помешкання, а також всі питання, пов'язані з лічильником. Тобто, якщо лічильник вийшов з ладу, ви вважаєте, що нарахування не відповідає дійсному споживанню, в цих питаннях ви звертаєтесь до АТ «Миколаїв Обленерго». На постачальника покладені функції тільки з продажу електричної енергії. Валентин Володимирович, спасибі. Ця тема вже у нас обговорена в сьогоднішньому ефірі. Що буде завтра, побачимо. На все добре.